Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У сьогодні у нас на огляді ось такі ось медалі. Ось. Зараз ми разом з вами їх подивимось. Ну, ось такі, ці всі медалі в мене продаються на аукціоні Violeti. Можна буде зайти, ссылки в описі, і прийняти участь в аукціоні даних лотів. Так, ну давайте почнемо з перших наших медалей. Медаль у нас польська медаль. Це у нас за заслуги для пожежників. Ось така ось медаль. Гарно блистить. Стартова ціна буде у нас 250 гривень. Ссылка в описі. Можна буде перейти і прийняти участь там на аукціоні. Така ось медаль. Так, ну, по історичній даній по медалі я знайшов медаль, заснована головним товариством пожежних командир Республіки Польща. В 1926 році вони тоді були у нас срібні. Це в 1959 році постановою головного управління спілки добровільних пожежних дружин вона була відновлена, ну і перейшла в недорогоцінні метали. Ось така ось медалька. Ось така вже медаль, видно, що трошки є окисли. Я думаю, що можна буде почистити в чудовому стані. Я, звичайно, не спеціаліст. Ось, ну, в такому стані у нас даний, так, і третя медаль тієї самої серії за заслуги для пожежників. Така ось в чудовому просто стані. В гарному стані медаль. Так, також в мене на аукціоні виставлені по 150 гривень. Ось такі ось медальки. Я інститут Леонардо да Вінчі Катанія. Я думаю, це такі видавались. Студентам якісь конкретні відзнаки. І, в принципі, нічого я з них так в інтернеті не знайшов. Знайшов на різних там аукціонах закордонних, що вони йдуть навіть 5 до 10 умовних одиниць. Є там і євро, є і долари. От. Але ніде ніяк, в принципі, щось не знайшов я про них опису, за що видавалися. Ну така ось, я думаю, що це доволі таки важка, сподіваюся, що срібна. Ось такі ось медалі або подяки, відзнаки, якісь досягнення. Ось така чудова медалька виставлена на аукціоні Премія де Релігіон. Ну, ось такий ось у нас сьогодні короткий огляд медалей. Всі медалі, ще раз нагадую, будуть виставлені на аукціоні Violeti. Переходьте, приймайте участь, запрошую. І до нових зустрічей на моєму YouTube-каналі. Всім дякую за увагу, до побачення.